Хмельничанка Світлана Когун щотижня ходить з трьома доньками у парк імені Чекмана. Це колесо велике. Пам'ятаю, як ми каталися, дітям подобалося, а зараз стоїть, лізуть туди і боїмося пускати, воно в аварійному стані. Було б добре, щоб відновили. Ще з дитинства пам'ятаю, як я каталася на цих веселих гірках. Такі екстремальні такі качельки. У серпні минулого року комунальне підприємство «Парки і сквери Хмельницького» замовило технічну експертизу двох атракціонів – «Веселі гірки» і «Колесо огляду». Експертизу мав проводити Подільський експертно-технічний центр. Результатів по «Колесо огляду» досі немає. Атракціонів підвищеної небезпеки в області близько сотні. Зараз деякі демонтовані, деякі не працюють, так як «Колесо огляду», воно ще заборонено управлінням Держвіпромнагляду ще 2012 року. Веселі гірки, ці, що в парку імені Чекмана, воно також заборонені. Тобто то обладнання, яке було раніше заборонено, зупинено, ми не перевіряємо. Для чого його перевіряти? Як воно має бути зрізане, порізане, демонтоване? Атракціон «Веселі гірки» встановлений 33 роки тому, здадуть на металобрухт. Важить атракціон 16 тонн. Рішення про його демонтаж прийняли хмельницькі депутати на сесії 4 липня. Треба зараз знайти фірму, яка займається демонтажом, яку ми маємо здати металолом. І думаю, зараз трошки ціна впала на метал, то ми, може, трошки до осені зачекаємо. Багато деталей вже з дня покрали. Тому відновити вже практично неможливо. І він вже використав свій ресурс. Кошти від продажу металобрухту використають на міні-трактори і косилки, каже Олександр Бондарчук. Що буде на місці веселих гірок, визначить концепції розвитку парку. На розробку концепції депутати з міського бюджету виділили півмільйона гривень. Це розробляє Львівський проєктний інститут, але це будуче громадське слухання, там будуть і участвувати мешканці міста, наша громада, і так само я і може кожен долучатися до того, вносити свої пропозиції. У травні атракціони у Хмельницькому, Шепетівці і Кам'янці-Подільському перевірили співробітники управління Держпраці області, розповів начальник відділу відомства Валерій Закотянський. У парку Чекмана оглянули три атракціони підвищеної небезпеки – «Ромашку», «Цепочку» та «Орбіту». На всіх виявили порушення. Суб'єктом господарювання не проведено освідчення електроустановок, це документація технічна, спрацювання захисних пристроїв тощо. Також не розроблена інструкція в разі дій операторів або працівників атракціону щодо безпечної евакуації відвідувачів у разі надзвичайної ситуації. Дається термін на усунення, якщо немає відповіді суб'єкта господарювання, призначається позапланова перевірка виконання раніше виданого припису. Ну, наскільки я знаю, що терміни всі не повиходили. У Хмельницькому парку імені Чекмана збираються списати ще три атракціони – автобус-тир, човники і ракетопланики, експертизою визнані непридатними. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Подільня-Центр.